Цей провокаційний напис на глечику – жарт, каже Андрій, який торгує гарячими стравами. У посудині насправді безалкогольний напій. Ми торгуємо безалкогольним глінтвейном українського виробництва готовим. То є такий компотик тільки з написом «Глінтвейн». Люди на свята стали в середньому тверезіші, ніж раніше, розповідають досвідчені продавці, які в Чернігові на Красній площі працюють на новорічні свята, зокрема й уночі. В новогоднюю ночь не видела ни одного неадеквата. Мы работали до 6 утра точно, может даже и больше. Тверезище, то є однозначно, що тверезище. І молодь, то та взагалі твереза. В моєму юнацтві, наприклад, було все інакше. Молодь більше схилялась до вживання алкоголю. Це підтверджують і лікарі-наркологи. Хоча на Новий рік щоразу відбувається сплеск алкогольних психозів, але за останніх 5-7 років таких сплесків менше. Якщо психозів стало менше, то пити люди стали менше. За перший робочий день Нового року в області з запоєм госпіталізували 3 пацієнтів. Але це хронічні хворі. Інша річ – алкогольні й харчові отруєння у відносно здорових людей. Наслідки – шлункові та кишкові розлади, загострення хвороб підшлункової залози та печінки. Із цими діагнозами пацієнти починають поступати наприкінці новорічних свят, кажуть гастроентерологи. У перші дні року такі проблеми ще не даються в знаки. День як день, звичайний, робочий. Найбільший процент випадає на, к сожалению, посновогодні дні. Перший день. Ще не всі протрізвіли. Будуть. Оскільки попереду Різдво і Старий Новий рік, слід зважати на рекомендації лікарів щодо здорового харчування. Умеренность ідеї питья. Тобто не треба намагатися з'їсти все, що приготовлено на новогодній стіл або на рождественський стіл. Да? В ці дні є смисл приймати препарати, які содержать ферменти поджелудочної желези. Коли закінчується пост? Вы длительное время ограничивали себя в продуктах питания, нельзя в течение одного дня переходить к чревоугодию. Мати б усьому міру, я вважаю, що то з того був би толк. Не треба перенапружувати свій організм, треба свята, не привід себе покалічити їжею. У випадку алкогольного отруєння здоровій людині лікарі радять пити багато рідини. Води, а якщо немає цукрового діабету, рекомендують і молоко. 0,5 литра молока подогреть до температуры 90 градусов и положить там 2-3 столовые ложки меда. Это, как в наркологии говорят, это то же самое, что капать капельницей. Протягом поколінь, кажуть фахівці, у нас виховане прагнення зробити свята не схожими на будні. Це стосується, зокрема, й їжі. Але правила гігієни говорять про інше. Чим меншою є різниця між святковою і повсякденною кухнею, тим краще для здоров'я.